Мейсон Дер'єр? Аж не віриться, що у нашому містечку є таке місце. Гомере, ти знав, що це стрип-клуб і віддав туди Барта? Ні, я дізнався 4 дні тому. Як ти міг віддати Барта у таке жахливе місце? Я хотів покарати його, як зробила б ти. Тому насправді в усьому винна ти. Ти заварила цю кашу. Я не маю до неї жодного стосунку. Прошу вас, місіс Сімпсон, чим можу служити? Хочу вас попросити про послугу. Закрийте свій клуб і їдьте зі Спрінфілда. Місіс Сімпсон, ви серйозно? Спрінфілду такі місця не потрібні. Я краще знаю, що потрібно Спрінфілду. О, я прожила тут 37 років. А я 52 роки. У третьому поколінні. У шостому. Забирайтеся з мого міста! Послухайте мене. Ми така сама складова міста, як церква, бібліотека і божевільня. Я думаю, ми так і залишимося сусідками. Добрими. Та невже? Що ж, вульгарні розваги і масні жарти ніколи не переможуть утримання і самопожертву. Ніколи. Незабаром ви переконаєтеся, що найнебезпечніші слова англійської мови – це Марджі Сімпсон. Рожева 87-го року.